Добрий день. Я Богданова Катерина. Мені 24 роки. Я з України, Львівська область, Дроговицький район. Народилася в Донецькій області. З самого дитинства любов до малювання заклав мій батько. Він малював зі мною постійно різних тварин та людей. Подальшому мені почало подобатись малювати людей. Я малюю кульковими ручками та графітними олівцями. Художню школу я ходила 2 роки, але переважно я вчилася дома, бо художня школа толку ніякого не дала. Професійної освіти я не маю, я самоучка. Golden Times – то для мене новий досвід, в якому я приймаю участь. Цей портрет я вирішила назвати «Юність». Юність наповнює життя новими відчуттями і прагненнями. Юність настає непомітно, йдучи з дитячих снів. Пустощі змінилися стриманістю, нестримний сміх – загадковою усмішкою, указні хвастощі – скромністю, а дитяча зухвалість – романтизмом. Кожен етап людини має свої переваги. Головне – не жалкувати про минуле і вірити в краще майбутнє. Радіти від згадки про роки юності та користатися перевагами цієї доби, поки не подорослішав. Якщо усвідомити це, то людина буде впевнено крокувати життєвим шляхом, не озираючись сумом чи жалем на вчорашній день. Тільки в юності душевні почуття оголеними проводами реагують на дотик великих таїнств – віри, надії і любові.